В ефірі новини, вітаємо вас. У Кропивницькому окружна виборча комісія номер 99 видала бюлетені на другий тур виборів президента 98 дільницям із 110. Це дані на 16.30, повідомила новинам голова окружкому Наталія Конопацька. З її слів, до кінця дня мають видати 168 288 бюлетенів. Який порядок передачі їх виборчим комісіям, розповість Олена Димчак. На місці двері зачинені. Голова окружної виборчої комісії номер 99 Наталія Конопацька відчиняє двері до сховища, де зберігаються бюлетні. Першими о 9 годині їх дістають для дільниці номер 825. Отримувати їх приїхали троє членів комісії. Окрім бюлетнів, видають пакети, в які будуть запаковуватися використані бюлетні та пломби для них. У супроводі двох поліцейських члени комісії їдуть на дільницю. Дільниця розташована на вулиці Варшавська. Голова виборчої дільниці Людмила Хлестун оголошує кількість бюлетенів. 2416 бюлетенів. Бюлетені всі запаковані, посчитані, все як положено. Людмила Хлестун показує бюлетень для другого туру голосування. Він у 2,5 рази менший від бюлетня для першого туру, сіро-блакитного кольору, розміром 20 на 15 сантиметрів. За процедурою комісія перераховує їх. Цифра збігається із другого разу. Наступна процедура – штампування бюлетнів. Вона триває близько години. Після цього бюлетні з протоколами ховають в сейф та опечатують. Тепер будемо відкривати аж день голосування 21 квітня о 7 годині 15 хвилин. Дільницю цілодобово охоронятимуть поліцейські. Ми будемо присутні на виборчій дільниці до кінця виборів, і наше завдання буде в тому, щоб охороняти їх та забезпечувати громадський порядок до того моменту, коли комісія не здасть бюлетні. Зі слів голови комісії, все необхідне для проведення виборів на цій дільниці є. Олена Демчак, Анатолій Басистий, новини. Нагадаю, цієї неділі відбудеться другий тур виборів президента України. Главу держави обиратимуть з-поміж двох кандидатів – Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Перший інклюзивний ігровий майданчик встановили в Кропивницькому, розмістили його в Ковалівському парку. На майданчику є гойдалки, гірка, пісочниці, ігрова дошка. Вони пристосовані для дітей з інвалідністю. Таких дітей у місті більше 200, розповіла новинам заступниця голови громадської організації «Серце матері» Марина Малухіна. На відкритті побувала наша знімальна група. Ось такий вигляд має перший ігровий майданчик для дітей з інвалідністю у Кропивницькому. Ідея його створення належить цим чотирьом жінкам. Наталія Балаклеєнко, Марина Малухіна, Оксана Кулівцова та Айсулу Фатихова виховують дітей з інвалідністю. Рік по тому ми, чотири мами із громадської організації «Серце матері», вирішили, що в нашому місті немає таких майданчиків облаштованих, і вирішили зробити такі ці майданчики, і зняли соціальний ролик, в якому знялись наші дітки-візочники. Ми влаштовували майстер-класи, коли вже нас почули влада. Це саме те, що ми хотіли. Головна мета в тому заключалася, щоб це було всім категоріям, щоб цей майданчик був доступний для всіх дітей, які мають інвалідність. Чи то ДЦП, чи то аутичне захворювання, чи то синдром Дауна. В першу чергу це доступність заїхати на візочку, в першу чергу. А також вже інші елементи кольорової гами та для мілкої моторики. Покататися на гойдалці збирається черга. У нас просто немає такого, ми не з Кропивницького, ми з Северинки, у нас немає таких гойдалок. То вона вперше, звісно. Думаю, що вона дуже їй подобається. Ми сюди дуже часто приходимо в цей парк. Ми майже щодня приходимо гуляти в парк, каталися на звичайних гойдалках. Але те, що придумали ось такі гойдалки, це дуже зручно. Ось моїй доньці Ангеліні, бачу, подобається. Дітям Ангелінки подобається. Поряд з інклюзивним майданчиком є ось такий дитячий майданчик. Тут зі своєю донькою гуляє кропивничанка Оксана Поборончук. Ми часто граємось тут і бачимо дітей, то моя донька, наприклад, більше до таких звертається. Вона підходить до них, махає привітно. Тобто я не вважаю, що це
якась проблема, що навпаки, такі діти повинні зближуватися, такі діти не повинні себе обділеними відчувати. На облаштування першого інклюзивного майданчика у Кропивницькому витратили 200 тисяч гривень. Це гроші з державного бюджету. На цей проект вони надійшли як цільова субвенція на рахунки міського управління молоді та спорту. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, новини. Субвенція – це грошова допомога місцевим бюджетам із державного. Вона призначається і витрачається на конкретний проект. Переселенець Юрій Богар 5 років живе на залізничних вокзалах. Про це він розповів знімальній групі новин ЮА Кропивницький. Каже, їсть, що дають люди або заробить на підробітках. Розповів, до 2014 року жив у селі Щастя Луганської області. Родичів у живих немає. Як чоловік потрапив до Кропивницького, розповість Ольга Проценко. 4 доби я тут відпочивав у нічний час, коли не сильно було холодно. Тепер там живуть інші безпритульні. Переселенець Юрій Богар показує, де ночував поряд із залізничним вокзалом. Місце огороджене цеглою та картонкою. До Кропивницького приїхав, каже, 5 квітня з міста Павлоград Дніпропетровської області. Там я 29 місяців був, прожив на вокзалі. Там я прожив 29 місяців на вокзалі. Коли у 2014 році почалась війна, нас 18 сімей забрали з селища Щастя Луганської області і привезли вночі у Павлоград. Я на вокзалі приліг на лавку, там мене обікрали. Прокинувся, ні грошей, ні документів. Розповідає, пенсію не отримує, бо немає паспорта. Хочеться заплакати. Будинок мій зруйнований, у нього 2 снаряди влучили. Мені немає куди подітись. Мене вже знімали з електрички, я хотів покінчити з життям. Я не можу більше так жити. Я надію, що мені допоможуть у Кропивницькому. Дізнавшись, що у місті є центр обліку та тимчасового перебування бездомних, чоловік поїхав туди. До нас. Якщо візьмете таку людину, ось в мене є документи. Чоловік показує довідку про втрату паспорта, пенсійного посвідчення та свідоцтва про одруження, видану Павлоградським відділом поліції 16 липня 2017 року. Розповідає, куди звертався, щоб відновити документи. Обращався після того навіть у Тернопільську службу. Звертався я і у Тернопільську службу. Ну що ви прийшли з цим папером? Ви розумієте, що ми не можемо вам допомогти. Можемо поїсти дати, це само собою. І показати, де служба, що працює з переселенцями. Пішов до них, кажу, от у мене довідка. У Кропивницькому притулку чоловіка поселили в ізолятор, видали постіль і рушники. Оселили на певний час, поки він не прийде медичне стеження, в ізоляційну кімнату, де він буде ізольований від всіх мешканців центру. Завтра він піде в лікарню, пройде все медостеження і перейде до проживання до всіх інших мешканців. Тут він в нас може прожити, терміном проживає до 90 діб. За цей час ми посприємо для того, щоб влаштувати цю людину чи на роботу. І головне – це сприяти у виготовленні документів. Так як громадянин не є мешканцем міста Кропивницького, саме перше, що ми почнемо, це розійшлемо запити за останнім місцем реєстрації цього громадянина. Тут мені сподобалось. На перший час саме те, що потрібно. Я постараюсь дотримуватись їхнього графіку і підтримувати порядок. Тут умови, щоб люди, які проживають тут, не вживали алкоголь. Мені це подобається, бо я ніколи не пив та й не курив. Коли я зроблю документи, я буду почувати себе впевненим і знайду роботу, розумітиму, як жити далі. Ольга Проценко, Олександр Донцов, новини. У Кропивницькому організували мистецький батл. Це змагання, яке влаштували студенти та викладачі кафедри образотворчого мистецтва та дизайну педагогічного університету. Змагаються на театральній площі з 3-ї години дня. Там зараз перебуває наша знімальна група. З нами на зв'язку Анастасія Ковальова. Настю, що зараз відбувається на площі? Настю, ви нас чуєте? Зараз всі 4 команди, які брали участь у цьому батлі, закінчили малювати свої роботи. За словами співорганізаторки Тетяни Стрітєвич, всього у батлі брало 28 осіб. Наразі відомо, що лідером глядацьких симпатій стала ось ця картина, яка зібрала 202 гривні. Кращу картину обирали шляхом голосування глядачі, які клали у скриньку гроші.
За словами організаторки, усі конкурсні роботи будуть передані до благодійного великоднього аукціону, який відбудеться 24 квітня. О 17:10 з цієї площі розпочнеться трансляція виїзної студії «Радіо Майдан» з учасниками подій. Ну, картина досить така експресивна і гарна. Це була Анастасія Ковальова з театральної площі, де відбувається мистецький батл. На цю годину в мене все. Нагадаємо, що сьогодні наступний випуск новин дивіться в ефірі о 18:30. До зустрічі!